учасником різних дій, святкувань, які будуть відбуватися у різних куточках України. І, звичайно ж, ми не зможемо побувати скрізь, але найголовніші, найцікавіші обряди, народні звичаї ми спробуємо підгледіти, щоб потім показати вам, дорогі друзі. Отже, масляна. Масляна – популярне народне свято, яке відзначається протягом останнього тижня перед Великим постом. Впродовж масляної проводяться різноманітні обряди, гостини, гуляння. Масляна вважається найсмачнішим святом. Млинці зі сметаною, варенички з сиром, гречані млинці на смальці. Що може бути смачнішим, та ще й перед Великим постом? На масляну люди ходять одне до одного в гості, а як святкують її на Київщині, ми зараз і побачимо. Великі масові гуляння зі звичним нашому народові розмахом тривають цілий тиждень. В народі кажуть, не життя, а масляниця тиждень гуляє. Масляна, повернися до Великдня Крося. Кожний день масляної має певне значення, назву та цікаві звичаї. Наприклад, починаючи з понеділка, жінки справляють обряд колодки. А чи готові нас прийняти? Масляна, повернися, що ви прийшли, жіночки дорогенькі. Я думаю, що гарно погуляємо. Ми зараз доприбираємо колодія. Приготовимо його на могорич, а тоді гуляємо масляно. Наші жінки не дури, нові чоботи взули, нові юбки одяглися, та й до кочви подалися. І чоловіки вирішили приєднатися до жіночої компанії з могоричем. Не хочу носити колодку на шиї. А де та хазяйка, яка синів своїх не женила? Жінки відвідують оселі, у яких є дорослі неодружені парубки і дівчата, та прив'язують до масляних їх колодку. Це начебто жартівлива кара за те, що діти досі не одружені. А завершується обряд вбиванням колодки в землю, щоб господиня пам'ятала про обов'язок продовження свого роду. Для гарного врожаю на землі, для родинного щастя у землі і Божого благословення у всьому світі. Фольк мюзик! Ще одне дійство – нарядження масляної. Соломіної ляльки, яку прикрашають квітами, стрічками, намистом та навіть митцями. Її виносили на центральну площу і підпалювали на радість усім присутнім. Соломіну лялю масляно спалювали, щоб покінчити зимою і нарешті зустріти весну! Свято святом, гуляння гулянням, але останній день перед початком Великого посту – це хрещена неділя. В цей день всі православні християни просять одне у одного пробачення, для того, щоб приступити до посту з чистим серцем та совістю. І саме так зустріти Великдень. Давайте простимо одне у одного. Простимо, дорогі жіночки, одне у одного перший раз. Бог прости! Простимо одне у одного другий раз. Бог прости! На одного третій раз. Продовжуючи тему народних гулянь та масляної, для нас з гумором співає Антін Мухарський та гурт Коні Айленд. Вилетіла галка, зеленої палки. Розова, розова, березова, розова, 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 березова, на куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала, на куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала. Вилетіла друга зеленого. Розова, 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 березова, розова, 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 березова, на куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала, на куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала. Вилетіла третя з куля очерет. Yes.
розова, розова, березова, розова, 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 березова, на куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала, на куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала. Тіла четверта, ні жива, ні мертва. Розова, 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 березова, розова, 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 березова. Передачі. Звичайно, за етичних міркувань ми не будемо цитувати усіх красивих, схвальних слів на адресу нашої програми. А ось побажання і привітання ми, звичайно ж, зачитаємо. І ось такий лист з маленького містечка Приазов'я біля Азовського моря в Запорізькому краї. Сидимо ми у екрану і чекаємо програму. Любимо фольклорний стиль, лється пісня звідусіль. У піснях життя народу, рідний край – його природа. І фольк-мюзик – це наш шанс віднайти в душі баланс. Дякуємо за гарні слова і, звичайно ж, просять показати пісню у виконанні своїх земляків. На горбочку, де не скошена трава, так стояло дві тополі, похилилася одна. Yeah.
Харківщини від Валентини Петрівни Маковій. Я вже на пенсії і сучасну музику не дуже сприймаю, але почула у вашій програмі мою улюблену пісню «Кременина» у новій обробці. Мені сподобалось. Ви знаєте, ця пісня подобається і нам. Отже, зустрічайте гурт «Козацькі забави» і Ларсон. Проблем у суду до себе.
Thank you.